Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. В Україні розпочався Різдвяний піст. Як поститися правильно, сьогодні будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати у нас у студії священник Української православної церкви Сергій Ярмула. Я вас Дякую. Вітаю. Вітаю. Розкажіть нам взагалі за історію посту, чому потрібно поститися, як це все у нас в Україні відбувається, будь ласка. Ну, Різдвяний піст у нас почався 28 листопада і буде тривати до 6 січня. Історія посту така, що вперше про нього згадується ще в 4 сторіччі, але тоді піст тривав всього лише 7 днів. Пізніше, з 1166 року, патріархом Константинопольським Лукою Хрисовергом при імператорі Мануїлі піст було продовжено до 40 днів. Чому саме 40 днів? Ми пам'ятаємо, що перед виходом на проповідь Господь Ісус Христос, Спаситель наш, постив у пустелі 40 днів. І з того часу, перед усіма великими подіями церковними, ми також постуємо 40 днів на згадку про піст нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Ще хочу відмітити, що якщо пост починається, що Різдвяний піст називається також в народі Филипівкою або Пилипівкою. Чому саме так? Бо піст розпочинається, заговіни на піст 27 листопада відбуваються. 27 листопада – День пам'яті святого апостола Филипа, або Пилипа, або Филипа. І тому в народі піст названо Филипівкою. А які є заборони та правила під час посту? Цей піст – помірний піст, він на рівні з Петровим постом, апостольським постом. І в цей піст дозволяється вкушати їжу з рибою. Забороняються м'ясомолочні продукти, забороняються яйця, але вживання в їжу продуктів з рибою дозволено. Я от читала, що є певні дні, в які можна вживати саме рибу або навіть м'ясо. Що це за дні? Ну, це якщо дивитися за уставом, саме за тіпіконом, це такий строгий устав. То вживання їжі з рибою дозволено тільки по суботам та неділям та на великі свята, такі як святителя Миколая Чудотворця. А в дні в понеділок, середу та п'ятницю забороняється навіть вживання їжі з соняшниковою олією. Вівторок, четвер, звісно, можна з соняшниковою олією, і тільки субота, неділя можна вживати їжу з рибою і випити келих вина, але трохи, аби не перепити. Ну, звичайно, що якісь міцніші алкогольні напої вживати взагалі не можна. Так, звісно. Ну, це відноситься не тільки до посту, а це відноситься до взагалі до всіх днів. Вживання міцного алкоголю це взагалі така тематика, яку зараз ми не будемо чіпати. Це інша тема. Звісно. А скажіть, будь ласка, от ми розуміємо, що окрім того, що піст – це про їжу, це ще про якусь духовну складову, і в першу чергу потрібно берегти свій духовний стан у цей момент, відгородити себе від будь-яких там поганих думок, поганих слів і так далі. Як от саме цей момент відбувається? Ми розуміємо, що не можна там вживати рибу, м'ясо, алкогольні напої, а от що з нашим духовним світом, скажімо так, відбувається? Щодо цього хочу навести цитату святителя Іоанна Златоуста щодо посту. «Помиляється той, хто вважає, що піст – це лише утримання від їжі. Справжній піст – це віддалення від зла, приборкання язика, відкладення від гніву, приборкання похоті, припинення наклепів, брехні та клятвопорушення». І від себе хочу додати, що піст – це ще й час творіння добрих справ.
Ми знаємо, що у нас багато людей потребують особливої уваги. Це люди, сироти, діти-сироти, люди, які залишилися одинокими, ті ж самі безхатченки. Всі вони потребують якоїсь особливої уваги. І під час посту ми можемо спрямувати свою енергію на те, щоб зробити щось добре для цих людей. Якщо в нас немає такого статку, щоб можна було поділитись з кимось фінансово, то ми можемо хоча б помолитись за таких людей і побажати їм добра. А як, до речі, часто потрібно у період Різдвяного пісту ходити до церкви? Ну, до церкви взагалі, і не під час посту, а взагалі треба ходити раз на тиждень. Неділя, вона так і називається цей день, неділя. Тобто нічого не робити, а присвятити день Богу. Тобто кожної неділі ми маємо бути у церкві і бажано причаститись святих Христових таїн. Готуючись до нашої прес-конференції, почитала таку інформацію, що під час Різдвяного посту не можна вінчатися, небажано хрестити дітей. Чому це так? Ну, небажано хрестити дітей, це я не знаю, звідки ви взяли. Ну, саме не можна у церкві проводити там вінчання. Не можна вінчання хрест... проводити. Це не тільки під час Різдвяного посту, це під час усіх постів, бо піст вважається часом покаяння, а вінчання – це така радісна подія, і воно трошки різниця між собою час покаяння і святкова подія. Тому ми і не вінчаємо в піст. З приводу святкових подій, ми розуміємо, що наближається, скажімо так, Новий рік. Як бути от у цей період, якщо я дотримуюсь посту, як мені діяти у Новий рік? Ну, спочатку наведу слова блаженнішого митрополита Володимира Сопадан, який сказав, що під час посту головне не їсти один одного. І керуючись цими словами, хочеться наголосити на тому, що якщо нас, вас запрошують нецерковні люди до себе додому, відсвяткувати разом з ними Новий рік, то, звісно, якщо можна тактично відмовити, так, щоб люди не образились, то бажано відмовити. Але якщо відмова буде сприйнята як образа, то тоді можна прийти і відсвяткувати разом з людьми задля демонстрування любові Христової, любові Божої, проявити цю любов до людей. І щодо самого святкування Нового року, ми, наприклад, з дружиною, з моєю святкуємо або замовляємо, або самі крутимо роли, пісне блюда, пісна страва, але в той же час і святкова. І разом з келихом вина з'їмо цих ролів, отак от ми і святкуємо Новий рік. А якщо вже от ми так перейшли на свята, трішки наперед забіжимо, як взагалі цього року будуть проходити різдвяні свята? Ми розуміємо, що є і карантинні заборони, як вони будуть цього року от у зв'язку з пандемією проводитися? Чесно кажучи, самому цікаво, як воно буде. Якщо ведуть повноцінний карантин, локдаун, то, мабуть, буде так само, як і на Пасху. При пустих храмах будемо служити для поодиноких людей, які будуть потім заходити поодинці і причащатись. Ну, це буде видно вже з плином часу.
як саме будуть цей карантин, як ми будемо служити. Зараз, якщо на початку року ще держава вважала, що основний епіцентр захворюваності припадає на церкви, то зараз, слава Богу, ця точка зору змінилася. І зараз вже держава спілкується з церквою навпаки, щоб дотримуватися карантину і щоб в церкві, церква, використовуючи свою, використовуючи повагу людей до церкви, щоб церква призивала до дотримання карантинних вимог. Тому я бажаю, щоб і надалі держава до церкви ставилася лояльно і з дотриманням карантинних вимог пройшли всі богослужіння в наших храмах. Що ж, будемо сподіватися, що дійсно так і буде. Хочу, знову ж таки, забігаючи наперед, з приводу Різдва. От ми говоримо про різдвяний піст, що можна їсти, що не можна, як треба себе поводити, яких дотримуватися правил. Саме під час Різдва ми, знову ж таки, розуміємо, що всі там люди знають добре традиції народні, що треба якось прикрашати стіл, прикрашати хату, що на стіл ставити. Якщо відійти від традиції, а саме от до церковних правил звернутися, яким має бути Різдво? Різдво насамперед має бути церковним. Тобто є в нас традиція, що 6 січня ми святкуємо, там діти носять вечерю, ми готуємо 12 страв. Але в першу чергу це має бути день, присвячений богослужінню. Тому що ми вже підходимо до самого свята, до свята Різдва Христового. І це найвеличніша подія після Пасхи Господньої. Це найвеличніша подія християнського циклу свят. І як ми можемо її відсвяткувати? Це, звісно, провести час в храмі. А потім вже після храму приготувати вдома ці 12 страв, або якщо не хватить уяви, то можна і менше. Головне, щоб це був день, освячений молитвою. Ну і, звісно, є ще така традиція, це готування куті, але це вже народна традиція. А чи можна працювати у святкові дні? Колись ми, здається, з вами вже про це розмовляли. Якщо інакше ніяк не можна, тобто якщо тобі треба виходити на працю, на роботу, то, звісно, треба працювати. Але якщо є можливість не працювати, то цей день бажано присвятити богослужінню, молитві, а потім творінню добрих справ. Давайте, можливо, під кінець є якась настанова або порада до наших глядачів, які сьогодні зараз з нами, що можна їм побажати. От почався Різдвяний піст, скоро вже наближаються святкові дати такі. Що можна їм сказати, завершуючи нашу прес-конференцію? В наш цей буремний час, коли ми всі дотримуємось певних вимог і намагаємось не захворіти, хочеться побажати в першу чергу це здоров'я. Щоб всі ці негаразди обійшли нас усіх стороною. Хочеться побажати, щоб піст пройшов і був насамперед єднаючим з Богом людей, з'єднати людину з Богом, тобто наповнений духовністю, щоб ми його провели не як дієту для того, щоб похудіти,
А саме для того, щоб наблизитись до Бога. Бо цей час посту – це в першу чергу приборкання плоті і виховання духовності в собі. Ось бажаю, щоб цей піст став таким виховним, і щоб люди, наблизившись до Бога, зустріли свято Христового Різдва з радістю, з веселим настроєм, не дивлячись на те, що зараз у нас така скрутна ситуація, щоб свято Різдва все-таки освятило і освітило наші серця. Що ж, ми вам вдячні за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про Різдвяний піст, про наближаючі свята, про Різдво, Новий рік. Разом з нами був священник Української православної церкви Сергій Ярмула. Піст розпочався 28 листопада. У вас є ще можливість до нього долучитися, скажімо так, приєднатися і дотримуватися усіх правил. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!